З 2016 року в Кривому Розі триває реформа адміністративних та публічних послуг. Надає їх центр Віза, 7 його територіальних підрозділів і 7 паспортних офісів, 9 фронт-офісів з реєстрації нерухомого майна та юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців, 8 офісів реєстрації місця проживання при райвиконкомах та унікальний в Україні мобільний офіс. У місті в пріоритеті створення ефективної системи надання послуг населенню у вирішенні життєво важливих питань. За час впровадження реформи криворіжцям надано більше мільйона послуг. Ми маємо доступи до 8 державних реєстрів. Забезпечують роботу в офісах послуг 100 службовців органів місцевого самоврядування. В офісах установлено більше 300 одиниць сучасного технологічного обладнання. На сьогодні перелік адміністративних та інших публічних послуг в органах місцевого самоврядування Кривого Рогу налічує 290 видів. Завдання реформи публічних послуг озвучили на засіданні міськвиконкому. Серед таких – доступність та зручність, додаткові сервіси, асортимент, можливість оцінки якості роботи. Сьогодні до складу центру Віза входять повноважні представники 35 підприємств, організацій та установ. Серед найбільш затребуваних послуг – документи на новонароджену дитину, оформлення паспортів, реєстрація місця проживання. Вже підтвердив свої переваги електронний реєстр Криворізької громади. Це можливість заявникам отримувати послуги у сфері реєстрації місця проживання протягом 15 хвилин. Удосконалення адмінпроцесів через використання інформаційно-телекомунікаційних технологій. Створення основи для інформаційної інфраструктури електронного урядування міста. Від ДМС ми прийняли 2 мільйони 150 тисяч реєстраційних карток та 600 домових книг. Сьогодні вже майже 45 тисяч дітей віком від 0 до 18 років внесено до реєстру. Робота в цьому напрямі активно продовжується. Представники Мінекономрозвитку дали високу оцінку ефективності реформи адмінпослуг в Кривому Розі. Якщо на місці йде реформування таким шляхом і воно працює, то наше життя зміниться на краще. Адже будь-яка реформа, яка вона буде оголошена, якщо вона не буде відпрацьована на місці, якщо за неї не буде стояти така прекрасна команда реформаторів адміністративних послуг, з якою я сьогодні познайомилася, вона не буде йти, поки тут не буде відпрацьована. А я побачила, що вона буде, що вона відпрацьовується, що вона є. Тому я хочу вам побажати подальшому успіхів, щоб у вас складувалося все дуже добре в реалізації інших проєктів, інших інноваційних, тому що ви йдете на крок вперед. Під час засідання виконкому міськради розглянули питання фінансування окремих галузей міста, надання матеріальної допомоги пільговим категоріям мешканців. Сьогодні ж міський голова Юрій Вілкул підписав меморандум з Дніпропетровською обласною організацією Українського товариства глухих. Іван Проводов, Валерія Косигіна, Олексій Правицький. Цей день.